Доброго дня! Вітаю всіх на каналі FF. Слава Україні! Сьогодні ми знову говоритимемо про фотокниги. Зокрема, про дуже хороший альбом Ігоря Малієвського «Знаки Львова». Строго кажучи, автор цього альбома чех і проживає у Празі, але він має українське походження. І альбом виданий хорошим чеським видавництвом «Кант», про яке раніше ми вже згадували. Але це альбом про Львів. І була виставка у Львові. Цей альбом продавався у Львові. Частина текстів у ньому є українською мовою. А ще цей альбом є однозначно подією у культурному житті України, а зокрема і Львова. Відразу скажу, що цей альбом про Львів не зовсім звичайний. А чим він виділяється серед численних видань про Львів? По-перше, він не є парадним і туристично глянцевим. І в моїх очах це є однозначний плюс. По-друге, він дуже поетичний. Причому поетичний подвійно. Тому що він є поетичним фотографічно і літературно. Отже, ми знову маємо альбом із авторським текстом. Але цей текст є вишуканим і чудово приготованим. Тому що Ігор Малієвський не лише хороший фотограф, але і добрий письменник. Зараз я вам зачитаю один маленький уривок. Львів – це казкове місто, всі ми його знаємо, та ніхто ніколи там не був. Чи був там уже давно? Можливо, тоді це було інше місто, бо ж на одному місці їх відразу кілька. Вони відкриваються поступово. Якщо необережно відгорнути сорочку фасаду, за нею вириваються польські чи єврейські, а часом німецькі чи російські написи. Львів – це місто, яке не знають ті, хто в ньому живе. І це добре, бо щойно усвідомивши, хто ми є, починаємо грати самих себе і незворотньо втрачати. На фотографіях ми бачимо дуже атмосферний Львів. Власне, Львів як сон. Тут різні відбиття, перевідбиття і багато птахів у хмарному небі. У цьому хлопчику я впізнаю себе у давно загубленому Львові, що розтанув, мов казка. У глибині хрест, як попередження про грядущі життєві перипетії. Манекени і люди. Кожен живе своїм життям. Відбитки тіней і страхітливий неприємний камінний колобок. Напевно, Ігор Малієвський використовував постановку, бо на цій фотографії ноги тієї ж моделі, що і на обкладинці. Але це не шкодить. Тут є дивні куточки, які я точно бачив, але не пам'ятаю, у якому житті. А є зовсім незнайомі. Львів, у якому я ще не був. А ще у цьому Львові багато перуть, бо всюди сушиться білизна. Причому Ігор Малієвський тонко відчуває, коли фото мусить бути різким, а коли ні. Вікна підглядають за простою античною робітницею, яка несе глечики. Ось типовий пикатий галичанин тягне макулатуру. Дівчинка у легкій хустці несе всю свою релігію, а зверху на неї втомлено дивиться Ісус Христос. Неповторна атмосфера львівських двориків. Знову відбиття і перевідбиття. Серце з павутиною – це дуже незвичайний образ. І пішохід з болідами, які пролітають над ним. Пика і поцілунок. На цих фотографіях можна простежити, що Ігор Малієвський – майстер небанальних порівнянь і цікавих співставлень. У його Львові багато храмів і віруючих, але Малієвський бачить їх не як набридливий тип з фотіком, а якось дуже мудро і людяно. Ось молодий Львів стрибає по старих каменях. Чудова постановка, у якій насправді багато правди.
Дрібка еротики. Львів упізнаваний і теплий. Трохи сюру і навіть не знаю чого. Львова, мабуть. Брами, за якими колись жили садистичні панянки Бруно Шульца, що давно вже перетворилися на покірних бабусь. Собака охороняє колиску Ісуса. Чудове фото на вулиці Марії Сніжної. Око в трикутнику – це символ Божий, зорить з висоти небесної. У тому Львові атмосферу можна черпати пригорщами і не вичерпаєш. Банан насущний і хліб духовний. Лампочка небесна і накладання ріманових просторів. Ці фото на дивовижу багаті. Знову ліхтар небесний. Молодість з лукавими очима і двірничка з прапором із очима, що пізнали біду. Легкокрилий манекен. Різні покоління віруючих, різні погляди. Цікаве співставлення, не банальне. Сердечко і діти, що вперто деруться на небо. Старий львівський годинникар-вампір. Проповідниця та історія, розказана про неї малієвським письменником. Тут все трохи дивне, тут часто дощить, і в цьому дощі, в цьому повільному тихому падінні крапель стаються дивні речі. Наприклад, людина стає храмом, чи храм стає людиною або птахом. Все у Львові змінюється, все постійно в дощі. І тому ніколи точно не знаєш, що бачиш. Та це добре, бо ти можеш постійно дивуватися, вражатися, тому що навіть якщо ти проходив якоюсь вулицею чи місцем 100 разів, ніколи в тому дощі не можеш знати, на якому місці власне є. Або що ти побачиш там наступного разу. І в кінці чудове фото, як послання, як поштівка від Ігоря Малієвського зі Львова. Аналогове правдиве фото. Таке саме правдиве, як і Львів на його фотографіях. Альбом Ігоря Малієвського суттєво підважує міф про стріт-фотографію. Але в ньому фотографії зроблені на вулиці, проте язик не повертається назвати їх вуличною фотографією. А яка ж це фотографія? Привіт вам від Йозефа Судика. Це фотографія поетична і романтична. Плівка, середній формат, знову двооб'єктивна Yashica MAT 124G і Pentax 6х7. Школа таки має значення, як і походження, як і гени, як і середовище. До наступної зустрічі!